сьогодні прийнято рішення виконавчого комітету, і воно буде винесено на чергову сесію Одеської міської ради щодо збільшення вартості харчування учнів перших-четвертих класів. Діти наші харчуються за рахунок міського бюджету. Я хочу ще раз нагадати, що це добровільне рішення міста, це не є обов'язком міської громади, але воно є доброю соціальною допомогою і підтримкою для кожної родини. І тим більше, що діти досить тривалий час у нас знаходяться на уроках, і перекусити для них – це достатньо важливий елемент навчального дня. Ми змінюємо меню, проаналізувавши запити батьків, адміністрації шкіл та вчителів, дійшли до висновку, що до нього необхідно додати свіжі овочі та фрукти, салати з свіжих овочів, і таким чином меню буде доповнено. Раніше наш сніданок вартував 10 гривень, тепер він буде коштувати міському бюджету 17 гривень 50 копійок. Меню ми розташуємо обов'язково для того, щоб його можна було побачити. Ми його наразі погоджуємо в Держпродспоживслужбі. Воно достатньо цікаве. Це меню, яке розроблялося нашою робочою групою, там, де є запіканки, пироги, різні цікаві вироби. І до нього додаються, до цього меню, фрукти та овочі. Останнє меню, яке ми затверджували, воно повністю відповідає новому санітарному регламенту. І зараз заборонено буде використання сосисок, ковбас, таких продуктів, які містять в собі велику кількість консервантів, які, до речі, і раніше не можна було вживати в їжу, але сьогодні вже це чітко регламентовано новим установчим документом. Це безплатно завтра? Это завтрак для детей первых-четвертых классов. Он, да, да. А обід оказується платний? Меню обіду будуть регулювати? Меню нашого обіду було змінено минулого року, якщо ви пам'ятаєте, і було збільшено його вартість. Обід коштує 22 гривні 50 копійок. Цю суму ми повністю вкладаємось, тому збільшувати немає потреби. І меню достатньо різноманітне, воно відповідає вимогам санітарного регламенту. Скажіть, будь ласка, коли буде збільшена кількість шкіл з шведським столом, чи, ну, я казала про Клопотенко, оце нове меню, воно взяте на основі меню саме Клопотенка, тому що не в кожній школі і можна зробити шведський стіл, тим більше, що під час пандемії він заборонений. Тому з 1 квітня таке меню має бути реалізовано в усіх школах міста. В ньому немає нічого такого, що не можна виконати, навіть не маючи роздаткової лінії для шведського столу. Тобто це буде одне блюдо, так? Ні, там я навіть сьогодні готова вам показати його проєкт. Я думаю, що це для всіх буде цікаво. Ну, наприклад, на сніданок дитина отримує пиріг пастуший, це з сиром пиріг. В той же день отримує яблуко, запечене соусом каркаде, це я на пам'ять понеділок. І напій, який містить собі там чай з додатками якимись натуральними. Наступного дня отримує салат з червоної капусти, шніцель курячий і пюре. Тобто меню достатньо різноманітне, це не одне блюдо, це зазвичай основна страва і доданок якийсь у вигляді або салату, або фруктів. Ні, я мала на увазі, чи може дитина обирати це чи інше, поки що? Ні, в кожній школі таке взагалі можливе і зараз заборонено взагалі. Тому ми сьогодні можемо тільки в межах однієї страви рухатись. Хоча є достатньо прогресивні школи, які сьогодні розглядають можливість, там де організація, яка здійснює процес харчування, розглядає можливість додати працівників, щоб діти не набирали там нічого, а їм видавали в ручки. Таке можливо. Але це не буде обов'язком, це право. Дякую.